Театр – це казковий таємничий світ, наповнений неймовірною грою акторів та чудовою атмосферою. Майже кожна людина відвідувала вистави, після перегляду яких залишилось чимало спогадів. Адже відвідування театральної постановки викликає справжній трепет у серці людини, позитивні та незабутні емоції. Для того, аби підвищити свій культурно-просвітницький рівень та збагатити знання про український колорит народного повсякденного життя, прихильники театру будуть мати змогу спостерігати театральні вистави у нашому місті. Цього року у рамках обласного театрального фестивалю «Вересневі самоцвіти» від Світловодська буде представлено аматорський театр «Амбіція» та ляльковий театр «Дивосвіт». Ляльковий театр «Дивосвіт» запрошує вас завітати до нашого веселого двору 12 жовтня о 16 годину в міський палац культури. Творчій групі телерадіокомпанії «Веселка» пощастило побувати на репетиції вистави аматорського театру «Амбіція» та особисто поспілкуватися з керівником Наталією Сандрак. Яким чином відбувається підготовка до вистави? Дорогие друзья, вы сегодня попали к нам как раз на репетицию. Наш народный аматорский театр «Амбиция» готовит музыкальную комедию по мотивам произведений Гоголя. Эта комедия наполнена народным юмором, украинскими легендами и любовью к нашей украинской земле. Веселым колесом вращается жизнь на ярмарке, куда приезжают наши герои. Вовсю идет купля, продажа, всякой всячины. Но какая ярмарка без любовных историй? Страсти разгораются как среди девчат и хлопцев, так и взрослых людей. Тем временем по ярмарке проносится слух о таинственной красной свитке, якобы которую разыскивает сам черт. Задушевные украинские песни, зажигательные танцы, добрый юмор, красочный фольклор – все это в нашем спектакле. С нетерпением ждем вас всех 13 октября в 18:00 на нашу премьеру. Театр «Амбіція» – це колектив творчих, ініціативних, активних, талановитих людей різних професій, які об'єднались для того, щоб актуалізувати свій творчий потенціал. В нашому спектаклі зараз участвує більше 30 чоловік. Так, Дима? Да, и это не только наш, ну, актерский состав нашего театра, но это и вокальный коллектив, танцевальный коллектив. И так как зачастую люди все взрослые, работают, собраться на сцене очень тяжело. Но все стараются, потому что проект очень глобальный и очень такой масштабный. Розгортаються чудові події і трапляються справжні дива. Для того, аби відчути атмосферу кохання, гоголівську містику та побувати на запальному шоу, приходьте у четвер 13 жовтня до Світловодського міського палацу культури о 18:00. Незабутні враження та позитивні емоції гарантовано.